Хоч осінь тільки у розпалі, а листя ще не почало опадати, патрульна поліція заздалегідь попереджає про заборону випалювання рослинності або її залишків, адже такі дії наражають на небезпеку підпалювача та оточуючих. За даними фахівців, у таких випадках дим шкідливо впливає на здоров'я людини. Токсини, які виділяються під час горіння рослин та інших речовин, провокують виникнення хвороб, зокрема дихальної системи. Також самовільне випалювання може призвести до масштабних пожеж і невиправних наслідків, через які можуть Пошкодити житлові будинки, а в гіршому випадку вогонь забере чиїсь життя за статтею 77 примітка 1 кодексу України про адміністративні правопорушення. Вказані дії тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від 10 до 20 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян і на посадових осіб від 50 до 70 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Ті самі дії вчинені в межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду. Тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від 20 до 40 неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб від 70 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тож правоохоронці вкотре закликають бути всіх свідомими громадянами.